На пропозицію мера Олександра Сінкевича провести соціальне дослідження відгукнулась одна компанія «Наваль-Експерт». Опитування відбувалось з 1 по 10 вересня. Респондентів обирали випадково. Всього опитали 1080 осіб. Тезові питання були наступні. Чи виникало відчуття страху при зустрічі з безпритульними собаками? На що 65% респондентів відповіли так, 33% – ні. 46% опитаних були свідками або атакованими агресивними бродячими собаками. Головне питання – що робити з безпритульними тваринами? Один варіант, ну, скажімо так, радикальний. Це так званий безповоротний вилов. І другий варіант – ліберальний по відношенню до собак. Це відлов, стерилізація і випуск. Ці два варіанти набрали приблизно однакову кількість голосів. 48 за безповоротний вилов, 47 за випуск.